Бадьорого ранку, ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії для вас працює Наталія Гоман. Фестиваль сучасної української музики «Твоя країна фест» відбудеться сьогодні у Центральному парку культури і відпочинку у Чернігові. Його проводять другий рік поспіль. Цьогоріч він проходить у 7 містах країни. Виступатимуть гурти «Друга ріка», «Скай», «Джипсі Лір», «Фома та гурт Мандри», «Марія Бурмака», «Іванка Червінська» та «Оксана Муха». Початок о 18:00. На перехресті вулиць Кільцевої та Білова у Чернігові облаштують коло. За словами директора компанії-підрядника ШБУ-14 Олександра Харчука, робити це почнуть за півтора тижня. Завершити планують у серпні. Зараз там замінюють бордюри. Детальніше дивіться у сюжеті. Працівники шляхобудівельного управління номер 14 встановлюють бетонні бордюри. Це один із перших етапів ремонту транспортної розв'язки на перехресті вулиць Білова та Кільцевої у Чернігові, каже директор компанії-підрядника Олександр Харчук. Дуже багато ручних робіт. Скільки можна механізувати, звісно, механізуємо, але роботи трудоємкі на транспортній розв'язці. Бачите, установка бордюр – це трудоємкий питання. К тому же треба не трьохметрові, а метрові бордюри, тому що написати всі радіуси закруглення, вписати трьохметрові бордюри – це невозможно. Профрезерувати покриття, це 6,5 тисяч квадратних метрів, да. Вирівняти покриття і положити асфальтобетонне покриття, десь около тисячі тонн. За словами Олександра Харчука, на перехресті облаштують коло. Робити це почнуть за півтора тижня. Завершити планують у серпні. Це схема цього перехрестя після ремонту. Сьогодні він має форму, видите, якою буде правильного круга, радіусом 28 метрів, ширина проїжджої частини буде 10 метрів всіх радіусів участків прямих, це саме. Уклони поперечні будуть теж розраховані під відповідну скорость. Ця розв'язка буде обставлена знаками відповідними, розмітка буде зроблена. Стара розв'язка вже не удовлетворює сьогоднішньому змінившемуся транспорту. З'явилися автопоїзди, які не вписуються в старі радіуси. Скорості інші. Нагрузки другие. Это очень удобно будет. Делается новая транспортная развязка, будет круг и будет как бы транспортный поток быстрее двигаться. Ну, то есть не будет пробок, это вот хорошо. Если шире было, водителям тоже легко ехать было. Очень хорошо было, что шире было. Не так вузько. Як сказав Олександр Харчук, вартість робіт становитиме близько 4 мільйонів гривень. На час ремонту дороги тут повністю не перекриватимуть. Движення буде організовано так, щоб і проїжджав транспорт. Звісно, якісь неудобства будуть, якісь обмеження будуть. Но закривати повністю транспортну розв'язку ми не будемо. Затвердити проєкт облаштування перехрестя мають у відділі безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в області. Був попередній проєкт, який надходив до відділу безпеки дорожнього руху. Він отримав деякі зауваження і, скажімо так, ми його відправили на доопрацювання. Нового проєкту або то виправленого наразі в нас немає, тому говорити безпосередньо, як має виглядати це перехрестя і як буде на ньому побудована організація дорожнього руху, ми не можемо. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на UA Чернігів. 200 балів із зовнішнього незалежного оцінювання з математики набрала чернігівка Поліна Голодяєва. Таких, як вона, хто склав тест з математики на 200 балів, в Україні 98. Про це сказала завідувачка відділу обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Інна Кузьменко. За її словами, тестування з математики в Україні складали понад 150 тисяч учасників. Поліна навчається у 12-й школі. Крім математики, складала тестування ще з трьох предметів. Українську здала на 197 балів, фізику – на 195. На результати з англійської мови поки чекає. Із випускницею спілкувалася наша Валентина Мелько. 17-річна Поліна Голодяєва навчається в 12-й школі у Чернігові. Йде до свого класу на зустріч зі своїм вчителем математики Василем Гопаченком. Він і директор школи. Дуже радий привітати Поліну цими 200 балами. Я дуже радий, що вона в дійсності отримала, але ще більше радий того, що вона дійсно їх реально заслужила. Василь Гопаченко навчає Поліну математиці з 5 класу. Вона відноситься до категорії тих дітей, яким Бог дав математику, але ще до категорії тих дітей, які можуть взяти все від викладача. Якщо говорити про обдарованість, то треба розуміти, що в 10 класі
класі, коли вона була, вона привезла диплом другого ступеня з Української олімпіади з економіки. Коли вона в 11 класі в цьому році була, вона привезла диплом третього ступеня в конкурсі захисті учнів-членів Малої академії наук України, теж у відділенні економіка. Це також високі нагороди, які вона має. Поліна – золота медалістка школи. Пригадує, як розпочала займатися математикою. Це був, по-моєму, 8 клас. Я ще стояла на перерві, розмовляла з кимось, а Василь Сергійович просто дійшов до мене, ззаду поклав руку на плечі, сказав, я тебе на олімпіаду записав. Він просто бачив, що в мене оцінки ж добрі, тому так сталося. Ну, а далі вже пішло-поїхало. Зараз треба розв'язати абсолютно всі завдання безпомилково, щоб отримати 200 балів. І тому це абсолютний максимум. Його досягати дуже-дуже складно. Поліна каже, перед тестуванням з математики не хвилювалась, тому що добре підготувалася. Занадто важко не було. Навіть якщо там по 3 тижні пропускала на олімпіадах, в принципі, я могла сама не стогнати. Перечитав наш підручник шкільний, там могла задати пару питань у вчителя або у репетитора, і в принципі достатньо. Мама Поліни Лілія Лук'янова в 12-й школі викладає англійську мову. 200 балів таки не було нашою першочерговою якоюсь метою. Звичайно, нашою метою були знання, а 200 балів – це тільки результати. Треба, по-перше, мабуть, просто вірити в свою дитину. Все. Якщо ви знаєте, що вірите їй, то, в принципі, діти можуть все. Завжди, коли якийсь урок прогуляєш, зразу вся школа знає. Якби мама знає все, всі оцінки твої знає, всі. Якщо ще там домашнє не зробив, мама знає. Щось не те, мама знає. Поліна каже, у вільний від навчання час грає на гітарі. Тепер влаштувалася на роботу, щоб назбирати грошей на подорож. Окрім математики, Поліна здала українську мову на 197 балів та фізику на 195. Наразі чекає результати з англійської мови. Каже, планує вступати до Київського вишу, до якого саме поки не вирішила. На сьогодні це дуже болюче питання, тому що моє бачення її майбутнього і її бачення, воно дещо відрізняється. Я б хотіла, звичайно, щось дещо в напрямку IT, тому що це дійсно напрям майбутнього, і він ще буде перспективним, можливо, 200 там, і більше років. Але Поліна вважає, що просто IT – це дуже скучно. Просто я хочу брати саме те, що мені сподобається, тобто потім не пошкодувати про свій вибір. Валентина Мелько, Валерій Циркун. Новини на ЮА Чернігів. Наразі це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:30. Ранковий ефір для вас продовжать Гордій Єрмак і Марія Сокол. Не перемикайте.